глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Харківська мажорка Олена Зайцева продовжує відбувати своє покарання за смертельну аварію, яку вона скоїла ще у 2017 році. Як ми вже розповідали, Зайцева відбуває покарання в досить лайтових умовах і у колонії має ряд привілеїв. А тим часом родичі деяких загиблих у масштабній ДТП в Харкові за участю Олени Зайцевої вважають, що справедливості в справі досягти так і не вдалося, незважаючи на вирок суду. Одна з потерпілих поскаржилася, що отримує від висуванниці смертельної події мізерну компенсацію – знущання. Так, матір жертви ДТП Олександра Світлана Веніщенко розповіла, що періодично їй надходять виплати від Зайцевої по 30-40 гривень. Про це повідомляється в матеріалі «Сьогодні». Олександр був єдиним сином Світлани. Як заявила жінка, навіть такі незначні суми Зайцева переводить не регулярно, а кожні 2-3 місяці. «Я вважаю це знущанням. Щоразу, коли я бачу ці суми, у мене починається істерика. Краще нічого не треба», – сказала Вениченко. Вона додала, що з 30 гривень компенсації їй ще доведеться платити податок – близько 7 гривень. Юристка Лариса Матвєєва, яка представляє потерпілих у суді, вважає, жодного каяття у Зайцевої і близько немає. Вениченко зі свого боку підкреслила, що для неї головне – це жива пам'ять про сина. Як розповіла жінка, багато знайомих часто приїжджають до могили хлопця в Суми. «Він мені все частіше сниться підлітком, 12-річним і 18-річним», – додала Світлана. Нагадаємо, що 18 жовтня виповнилося 4 роки з дня масштабної дорожньо-транспортної пригоди на вулиці Сумській. У цій аварії загинули 6 осіб, ще 6 постраждали. Олені Зайцевій на момент скоєння ДТП було 20 років, 1997 рік народження. Вона була студенткою Харківського національного університету імені Каразіна. На момент ДТП дівчина була твереза. ДТП у Харкові сталося через порушення правил дорожнього руху. Зокрема, водій Lexus рухалася на заборонений сигнал світлофора. На високій швидкості автомобіль зіткнувся з Volkswagen Touareg, внаслідок чого Lexus вилетів на тротуар біля пішохідного переходу, де було багато людей. Олена Зайцева є прийомною дочкою харківського бізнесмена Василя Зайцева, президента товариства «Група Тайфун». Василь Зайцев також голова правління і генеральний директор ПрАТ ВТП «Укренергочермет», яке працює на ринку енерготехнологій. У 2012 році Зайцев удостоївся державної премії в галузі науки і техніки. Lexus, який влетів у натовп людей, записаний саме на Василя Зайцева. Зведеним братом Олени Зайцевої є люстрований заступник прокурора Черкаської області Дмитро Зайцев. Зокрема, Дмитро Зайцев протягом 2010-2011 років працював прокурором Алушти та Сімферополя Автономної Республіки Крим. У 2012 році був заступником прокурора Одеської області. У березні 2013 року наказом генпрокурора Віктора Пшонки був призначений заступником прокурора Черкаської області. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.